Півтора року обмеження волі за телефонне шахрайство. Такий вирок виніс Рівненський міський суд мешканцю Волинської області. У листопаді минулого року 32-річний житель міста Ковель намагався виманити кошти у довірливих рівнян. На гачок зловмисника ледь не потрапила мешканка вулиці Марка Вовчка. До жінки зателефонував невідомий і повідомив, що її брат потрапив у ДТП. Йому загрожує кримінальна відповідальність. Питання можна вирішити, якщо родичі заплатять 3000 гривень. Жінка відразу зателефонувала до чоловіка. Неодноразово слышала про такі речі, як то я його предупредил сразу же, говорю, тяни время, жди, я бегу с работы. Ну, когда я прибежал с работы, собственно говоря, они как раз подъезжали, подъехали на Мерседесе, на такси. Вышел этот человек, подошел, самое интересное, у нас на частном секторе нету даже вывески дома, но подошел прямо к калитке. Господар зателефонував до брата жінки, переконався, що з ним все добре. Тому відразу набрав 102, а сам вийшов на вулицю до гостя. Він говорить, що таке-таке діло, говорить, от брат її попав в аварію під Тернополем, все, ущерб 3000 гривень, треба виплатити. Він набирає номер, дає чоловіку. Тобто дає мені трубку, я розмовляю з чоловіком, а цей чоловік в наглу представляється братом. Ну я, собственно говоря, знаю брата жени. То і голос не такий, все. Ну, нагло врет, що да, я от там, дай цим людям гроші без проблем. Поки зловмисник вимагав у чоловіка гроші, до будинку приїхали працівники міліції. Шахрай почав втікати. Ми побачили невідому особу, яка йшла, та за нею біг ще один чоловік. Чоловік, який вказав пальцем, що ця невідома особа до нього прийшла додому і вимагала гроші. Даний громадянин був затриманий і запрошений в розділ для вияснення питання по суті. Зловмисником виявився мешканець Волинської області, йому 32 роки. Лише в кінці літа чоловік вийшов з в'язниці, де відбував покарання за крадіжку. Волинянин у скоєному зізнався, але показувати своє обличчя відмовляється. Мене підозрюють вчинені злочини по статті 190, це шахрайство. Я відмовляюсь на камеру давати будь-які покази. Але ви взагалі вчиняли це чи ні? Так, я вчиняв. А скільки разів ви це вчиняли? Три. А як ви брали номера? Де ви звідки брали номера телефону? На УХАТ. Набирав номера і дзвонив до людей. З мобільного? З мобільного телефону, так. Да. Просто номер. Що ви розповідали людям? Розповідав, що попав в аварію, мені потрібні кошти, тому що розбив чужу машину. Люди мені знали свого родственника і казали, що приїдь, ми там дамо, там скільки хто мав. Все, я приїжджав, забирав гроші. За фактом шахрайства проти зловмисника було відкрите кримінальне провадження. Чоловік знову сів на лаву підсудних. У ході досудового розслідування Віктор змінив статус із підозрюваного на засудженого. Рівненський міський суд призначив покарання чоловіку у виді обмеження волі на півтора року з відбуванням його у кримінально-виконавчій установі.